Доброго вечора. В ефірі програма «Тема дня» на UA Крим. В студії Федір Заболоцький. Сполучені Штати Америки припиняють співпрацю з Росією за договором про відкрите небо, який передбачає взаємні інспекційні польоти з метою контролю за військовою діяльністю. Про це йдеться в законі про бюджет США на 2019 рік на потреби національної оборони, який 13 серпня підписав президент США Дональд Трамп. Одна зі статей дозволяє виділити Міністерству оборони Сполучених Штатів 250 мільйонів доларів для допомоги Україні в сфері безпеки. А 14 серпня в адміністрації президента США повідомили, що радник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Болтон на наступному тижні відвідає Україну. Про відносини США та Росії, про кремлівську агресію в Криму ми поговоримо з нашим гостем, керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. Доброго вечора, пане Добрий Олександр. Вечір, що взагалі означає термін співпраця у відкритому небі? Ну, в принципі, ви вже представлені, коли сказали, все правильно було сказано, означає взаємний обльот території військової авіації, це військово, як правило, розвідувальною авіацією або літаками військово-транспортними, які мають відповідні фотоприлади для фіксації інформації з землі. Тобто для фіксації розташування військ, розташування військових баз, військових містечок, розташування об'єктів ракетних тощо. Це, в принципі, формула була введена як контроль за нерозповсюдженням ядерної зброї, за договорами про нерозповсюдження ядерної зброї і також про контроль за звичайними збройними силами в Європі. Є відповідні договори гельсінські, і вони цим передбачають. Тобто, якщо зараз це вже скасовано, то відтепер такої можливості росіяни будуть позбавлені. Ну і очевидно, я думаю, росіяни зроблять дзеркальний крок, і Сполучені Штати також будуть позбавлені цієї можливості це робити. І відтепер відстежувати фактично легально, так, абсолютно легально і законно те, що відбувається з військами, їх розташування на території Америки, росіяни будуть позбавлені можливості. І це, до речі, крок, якщо пригадаєте, то Росія начебто неодноразово казала, що давайте ми будемо далі продовжувати програму нерозповсюдження ядерної зброї і так далі. Начебто ми цю не будемо проводити ескалацію, хоча вони проводять програму про модернізацію ядерного озброєння. Вони нічого від цих планів не відмовились. А Сполучені Штати сказали, слухайте, ну з таким партнером, як ви, ми вам не довіряємо після того, що ви робите. І от вам відповідь на це. Ви будете позбавлені відкритого неба, і такі обльоти, і контролювати, що відбувається в нас, ви будете позбавлені можливості. З якою метою це роблять Сполучені Штати Америки? Це ж в певній мірі це все одно ризик для них. Тобто вони не будуть бачити, що відбувається на території Російської Федерації. Ну, ви знаєте, розвідка ведеться і не тільки за угодою про відкрите небо, і літаки літають розвідувальні, і будуть літати, і так було, і так буде, як би там не було. Тобто, як літали над Радянським Союзом, так і літають, і збивали літаки, якщо ми пригадаємо, так і зараз ці літаки літають, і в цьому, скажімо так, немає нічого, знаєте, такого екстраординарного. Це нормальна процедура. Держави, як би там не було, здійснюють розвідувальну діяльність по відношенню одна до одної. Тепер просто вони не зможуть це робити дійсно, користуючись договором про відкрите небо, а будуть це робити без попередження, іноді просто в розвідувальних цілях. Чи має прямий зв'язок підписання закону та приїзд в Україну Джона Болтона? І, на вашу думку, яка основна мета цього візиту? Джон Болтон – це людина, яка дуже професійно і добре поінформована про ситуацію, що відбувається в Центральній і Східній Європі, зокрема в Україні, зокрема про російську агресію, анексію Криму, про війну, яка триває на сході України. Він володіє повним спектром інформації. Дуже добре, що він відвідає Україну. Можливо, це, знаєте, для нас чекає така певна своєрідна заміна Курта Волкера,
який був до цього спецпредставником на Джона Болтона. Тому що в них є певні розбіжності. І навіть якщо послухати їхні заяви, то Болтон більш радикальніший. Він більш такий, як те, що називається яструб, так у нас вживають термінологію. Тобто він виступає завжди за надання Україні летальної зброї, він виступає за збільшення санкцій проти Росії. Він гостро і дуже рішуче засуджує анексію Криму Росією і визнає Крим український постійно. Тобто це людина, ну, її візит є надзвичайно важливим для України. І безумовно, що, я думаю, він поінформує українське керівництво про санкції, як вони будуть зараз імплементовуватися, застосовуватися щодо Російської Федерації. В той же час українське керівництво зі свого боку поінформує його про ситуацію на фронті, що в нас відбувається на Сході, про ситуацію в Криму, що в нас, для того, щоб він ще більш володів інформацією і доносив її, в тому числі, до президента Трампа. Ще дуже цікава позиція президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тобто він заявляв про те, що потрібно повернути Росію в G7, тобто і перетворити її на G8, як це було раніше. І зараз підписує цей закон. Чим він взагалі, на вашу думку, аргументує і чому він такий різний? Ну, знаєте, я послідовно говорив, що коли Трамп обирався, йшов на вибори, я казав, що він буде кращим президентом, що стосується України, ніж Хіларі Клінтон. І ми бачимо, що як би там не було, Трампа критикують, розказують, що він непослідовний, хоча насправді він дуже послідовний політик. Він робить ті кроки, які йдуть абсолютно в геополітичній доктрині Сполучених Штатів, якщо ми на них подивимося. І він не робить нічого такого, щоб пішло дійсно, наприклад, на шкоду Україні чи україно-американським відносинам. Нічого такого не відбувається. Ну давайте подивимося. Санкції збільшилися, збільшилися. Вперше летальна допомога Україні, виділення коштів з графою, поміткою на летальне озброєння. На летальне озброєння. 250 мільйонів передбачається. Тобто це вперше виділено. Летальні джевеліни ми нарешті отримали, санкції збільшилися проти Росії, політичний тиск збільшився. Чому Трамп так каже? Коли він каже там про повернення і так далі. Він елементарно дивиться на своїх колег-європейців, які йому кажуть, ви проросійські. Всі йому кажуть, ви проросійські, вас не Путін там посадив на посаду. А він каже, шановні, а ви мені скажіть, я до цього, от перед цим, він з Путіним, коли робив заяву, він з Путіним ще не зустрічався на такому рівні, ну, на таку довгострокову зустріч. Були, але вони були короткі. Він каже, скажіть мені, будь ласка, Макрон зустрічається з Путіним, літає в Москву? Літає. Так, Меркель зустрічається? Зустрічається. А я не можу, бо ви мене звинувачите в проросійськості. Так давайте Росію повернемо сюди і сядемо разом, всі будемо говорити. Він говорив це в такому, знаєте, психологічному не тільки, не просто тролінгу, а він дорікав цим європейцям. Він казав, слухайте, а те, що ви купуєте газ у Росії і збагачуєте її як агресора, це нормально? Він же це сказав генеральному секретарю НАТО в очі. І це ж відповідає дійсності? Відповідає. Це, звичайно, не подобається. Не хочеться чути європейцям. Німеччині, Франції. Їм це, знаєте, їм це болить, бо їх цим дорікають. І коли Трамп і Сполучені Штати йдуть в фарватері санкцій, вводять ще більше, Трампа звинувачують при цьому в проросійськості, а самі ж ходять і зустрічаються з Путіним, відповідно, він їх звинувачує просто в лицемірстві і робить це в своїй своєрідній манері. Але те, що він є послідовним, і ми бачимо, його адміністрація йде шляхом того, що збільшується все більше тиск на Росію, це є фактом. Ну, Трамп міг би, наприклад, будь-який момент не підписати там закони, ще які були попередні про санкції. Але він же ж підписав, причому він підписав жорстким формулюванням, що санкції будуть вводитися проти «Газпрому» і його партнерів в Європі, австрійських, німецьких компаній, які будують «Північний потік-2». Після цього Конгрес, після того, як в Німеччині здійснявся, перепрошую, гвалт, вони почали кричати, ну як це так можна, ми ж ваші партнери. Конгрес вніс поправочку і сказав, що ні, проти німецьких компаній ми не будемо. Тому, знаєте, це все така, мені здається, образ, придуманий Трампу, який зовсім не відповідає дійсності його і реальним крокам. Росія з початку моменту анексії активно нарощує свою військову присутність на півострові і проводить регулярні навчання окупаційних військ. Так, 10 серпня закінчилися командно-штабні тренування Чорноморського флоту. Крім цього, 11 серпня стало відомо, що російські військові проводять вогневу підготовку на кримських полігонах. Також на території окупованого півострова спостерігається скупчення ракетних комплексів. Вони
брати до уваги той авіаційний потенціал ракетний, який сконцентрувала Росія в Криму, то, відповідно, нам необхідно дбати про власну протиповітряну оборону. За великим рахунком, на п'ятому році війни у нас на півдні мали би стояти вже ракетні дивізіони, які би створювали адекватну проекцію відповіді по території окупованого півострова на розміщені там сили і засоби Російської Федерації. Чи вважаєте ви скупчення російських військ в окупованому Криму плацдармом для подальшої агресії Російської Федерації в бік материкової України? Ну, скупчення дійсно відбувається, і воно відбувається і в Криму, воно відбувається і в те, що називається Південному військовому окрузі Російської Федерації. Дійсно, там іде нарощування сил військових поступово. Безумовно, це є загрозою для України, тому що особливо те, що відбувається на морі, вони модернізують і нарощують Чорноморський флот, крім того, оснащують його новими підводними човнами, електродизелями типу «Варшавянка», які можуть нести крилаті ракети, що ми знаємо, відстань ураження до 1500 кілометрів, в принципі, теоретично, вони можуть діставати майже аж до Києва з акваторії Чорного моря цими ракетами. І, безумовно, це все становить загрозу як для України, так і становить загрозу для інших країн, членів НАТО, зокрема Румунії, Болгарії і тієї ж Туреччини. Тому що це Росія змагається за контроль над Чорним морем, і це треба розуміти. А чи готова наразі Україна відбити цей удар, якщо він відбудеться? Україна у межах своїх сил, вона робить все можливе, що ми можемо. Подивіться, ми проводимо постійно військові навчання на адмінмежі з окупованим Кримом. Ми проводимо в тому числі і те, про що казав пан Гончар, про ракети. У нас проводяться навчання військ протиповітряної оборони на адмінмежі. І досить непогано проводяться, в тому числі і випробування нових ракетних систем, що розробляються Україною. Це все відбувається, це все проводиться. Увага до цього є. Південь у нас прикритий, незважаючи на те, що би хто казав, відповідно передислоковані війська. Це все зроблено в межах того, що ми можемо. Ті можливості, які в нас сьогодні є, звичайно, нам потрібно зараз модернізувати нашу систему протиповітряної оборони. Звичайно, нам би хотілося, щоб такі комплекси протиповітряної оборони і уражень засобів крилатих ракет, наприклад, як «Грім-2», які розробляються Україною, стояли там, а вони можуть в перспективі здійснювати постріли на відстань 500-700 кілометрів. Тобто розробки йде, певна робота йде. Єдине, що потрібно ще більше фінансування, і я думаю, що ми наведемо лад в цьому. Але те, що передислоковуються війська, те, що прикривається, те, що відбувається навчання, від себе ми робимо все можливе. Ви вже сказали про те, що є загроза всьому Чорноморському регіону. 12 серпня в акваторію Чорного моря увійшов військовий корабель «Карней» з метою проведення оборонних операцій. І це вже не перший раз, коли співпадають закінчення навчання в окупованому Криму і з'являються судна Сполучених Штатів. Чи можете ви це прокоментувати? Ну, Сполучені Штати зараз і раніше неодноразово роблять заяви про те, що вони вважають дії Росії в Криму і в акваторії Чорного моря загрозою. І такими, що є агресивними по відношенню до країн-партнерів, зокрема членів НАТО, а також України. І ця політика є послідовною. Вони заходи таких кораблів військових американських з моменту анексії Криму і агресії Росії збільшилися щонайменше втричі. До цього вони так часто не заходили. Це до того, щоб в Росії є пропагандистська існує думка, що начебто кораблі НАТО постійно були присутні в акваторії Чорного моря. Ну, вони були присутні, бо є Туреччина, член НАТО, є Румунія. Так. Вони природньо були присутні. Але ж про кого казали? Про американців. Це не відповідає дійсності. Вони збільшили кількість заходів тільки коли сталася анексія Криму і Росія почала військові провокації. Тільки тоді це збільшилось. Безумовно, вони заходять, вони хочуть збільшити ще, наростити кількість військових навчань разом з українцями, румунами і болгарами, і турками. Вони розуміють, що треба допомагати нам захищати Чорноморський регіон. Тобто є абсолютне розуміння. І відтак відбуваються такі заходи суден.
Дії Росії в Азовському морі є спробою дестабілізувати Україну. Про це заявляє Державний департамент США. Щодо кризи в Азовському морі, свою думку висловив президент фонду Джеймс Хаун Гленн Ховард. Пропоную послухати його. Таким образом, они хотят разрушить эту часть украинской экономики, и закончится это потерей для Украины Азовского моря. С украинской стороны, это тактика затягивания. Наверное, из-за избирательной кампании. Это военная стратегическая некомпетентность, потому что они не понимают, что им нужен морской флот. Они потеряли Крым, Керченский пролив, и теперь теряют Азовское море. Далее они потеряют Мариуполь, Бердянск. И тогда Россия сформирует путь по суше в Крым. По крайней мере, отправьте туда свои корабли, покажите флаг. Вам нужно продемонстрировать свободу навигации, иначе Украина просто сдаст Азовское море, а это преступление. Ну, такий коментар був. До вас таке питання. Взагалі, для чого Росія провокує зараз українських прикордонників? З якою метою це робиться? Значить, перше, що дійсно треба було робити, це не дати росіянам добудувати цей міст. Це треба було робити за допомогою звертатись до Заходу, так як ми робили з поставкою турбін Siemens в Севастополь. Тоді ми говорили, тут ми не протидіяли так би, як ми могли. Трошки недоопрацювали в цьому напрямку, це є факт. Тепер, що міст є? Так? І що залишається? Росія знаростила свою присутність. Ми без радістю, мабуть, теж би це зробили і робимо, так? Але треба розуміти, що ресурси флоту, на жаль, у нас на сьогоднішній день обмежені. Не ті, як би хотілося, дух у нас у моряків військових високий, і професійність, майстерність висока, але кораблів, так, немає. Їх потрібно виготовити. Говорять зараз аналітики про те, що це можливо москітним флотом, так, реагувати на ті загрози, які є, він якраз непогано би підійшов для Азовського моря. Я теж так думаю, що москітний флот саме ефективніше було б використовувати там, а не в Чорному морі, бо Чорне море потребує корветів, Чорне море потребує артилерійських катерів, Чорне море потребує зовсім, мабуть, не москітного флоту, його треба на Азов відправляти. І дійсно, в принципі, потенціал в цьому плані є, бо москітери для москітного флоту, вони не є настільки дорогими і коштовними для бюджету, як крейсери і як корвети, тому це потрібно робити. Те, що треба наростити нашу військову присутність, я погоджуюсь, але я хочу сказати, що з моменту провокації Росії в Азовському морі Україна почала проводити військові навчання, зокрема з використанням штурмової авіації. І, в принципі, проводилися навчання по всій території проведення операції об'єднаних сил на Сході. Тобто готовність, певно, є. Тепер питання постає, крім військової, так, площини. Бо я впевнений, що ми будемо оборонити Азовське море, ніхто здавати Маріуполь і Бердянськ не буде. Я в цьому впевнений. Але економічна площина дійсно є проблемна, бо... Розумієте, тут Росія може зробити нам таку медвежу послугу, продемонструвати Україну як ненадійного партнера. Тобто сказати, слухайте, а яке судно сюди буде заходити, якщо його по три дні затримують, а за простой ми платимо, а може вантаж не дійти з таким успіхом і так далі, і так далі. Тобто не контролюється. Давайте шукати інших постачальників. Отут є проблема економічно-соціальна. А тоді можливі затримки із виплатою зарплат в Маріуполі на цих підприємствах, страйки. Ситуація напружена соціально-економічно. Відтак, має бути два шляхи вирішення цієї проблеми. Перше, це дійсно військовий, нарощувати свою військову присутність там. І я погоджуюсь, що український прапор має майоріти, його має бути видно далеко. І діяти рішуче. Друге, це шукати альтернативу цим морським шляхам, яким є вже сьогодні. Для цих підприємств, які є в Маріуполі, в основному в Маріуполі, в Бердянську не стільки, але теж є. Для того, щоб альтернативні маршрути, можливо, залізниці до акваторії Чорного моря, а звідти вже з інших портів морським шляхом далі. Тобто, отакий вихід потрібно шукати. Є два шляхи, якими ми повинні рухатися. І вони не взаємовиключають один одного, просто ними займаються різні відомства. Але це потрібно робити, щоб не було пізно. Росія не очікувала серйозної відповіді Заходу на дії в Україні. Про це заявив спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер. Про це він сказав під час організованої «Голосом Америки» дискусії, присвяченій 10-й річниці російсько-грузинської війни. На його думку, країни Заходу зрозуміли, що не можуть більше ігнорувати російську агресію і повинні протидіяти їй. В случае с Крымом он прав, не было значительной реакции. Были определенные санкции, но в них не было много силы.
Только когда российская оккупация коснулась Восточной Украины, Запад пошел дальше и начал действовать. Изменилось и отношение многих стран Западной Европы в отношении России. Грузинский урок, который повлиял на войну в Украине, Россия почувствовала, что она может это делать, использовать военные силы на чужой территории, вмешиваться в управление другими странами. Питання полягає в тому, чому Захід не діє більш рішуче стосовно Росії. Ну, бачите, що Сполучені Штати почали діяти зараз ще більш рішуче. Вони бачать, що не вдається дипломатичним шляхом в повній мірі досягти того, щоб Росія пішла з України і припинила порушувати міжнародне право, і діють рішуче. Разом з тим, дійсно, є певні компанії, є деякі окремі країни, які, незважаючи на агресію, готові закрити на це очі і пробачити Росії багато чого, лиш би задля вигоди економічної і газової. Тобто вони розуміють, що їм потрібен газ російський зараз. Вони, ну, розумієте, трошки ліниві, вони не хочуть будувати нові термінали для скрапленого американського газу, шукати альтернативу. Азербайджанський газ, який пішов через Туреччину, от є труба через, ну, от нехай Росія нам постачає надалі. Трошки лінь така і небажання, і десь неусвідомлення того, що Росія – це є загроза на сьогоднішній день не тільки в Україні, а й всій цивілізованій Європі, всьому Заходу, і це треба розуміти. В ефірі одного з каналів Володимир Горбень, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, заявив, що Білорусь може стати жертвою російської агресії. За його словами, рейтинг Путіна різко впав, як було до окупації Криму. І це може спонукати Кремль на повторення сценарію із захопленням територій суміжних держав. Ви згодні з цим твердженням? Ви знаєте, не зовсім так, тому що Росія і Білорусь фактично і так є союзними державами, вони вже інтегрувались між собою все, що тільки можна, вони вже попідно підписували угод, у них російські військові розташовані на території Білорусі і так, вони співпрацюють з багатьох програм, спецслужби між собою співпрацюють, розвідки, політики, дипломати, тобто там абсолютна співпраця. І говорити про те, що Росія піде анексією саме на Білорусь, в принципі, а для чого, якщо вони і так контролюють прийняття рішень? Вони пішли на Україну, бо побачили, що Україна хоче стати частиною нормального, цивілізованого європейського співтовариства. Так само, співтовариства. Як і на Грузію в 2008-му. Так, коли вони це побачили, вступити в НАТО, в Євросоюз, вони пішли, бо побачили, що ми не контрольовані для них. Білорусь, на жаль, при всій повазі до їхнього президента, бачимо, що, на жаль, є залежною, певною і контрольованою. А відтак їм туди не треба. Ну і в подальшому я ж підкреслюю постійно, що я кажу, Росія рухається на південний захід. Північ їх не так цікавить. Це те, в принципі, про що ще говорив Отто фон Бісмарк, коли попереджав, що Росія піде і закриє протоки всі в Стамбулі, і піде на Константинополь і так далі. Ну і це те, про що говорив, наприклад, Степашин, російський політик, що якщо б не НАТО, Константинополь був би наш. Це, в принципі, сучасний політик. І геополітична доктрина спрямована туди. Тобто вони рухаються туди. І якщо простежити війни, які вони розпалювали за останні десятки років, де? Кавказ, Грузія, Осетія, подивіться, Придністров'я, зараз Україна. Тобто куди? Південний Захід. Там Білорусі і країни Балтії немає такої залежності, бо їх регіон цікавить сюди, далі Балкани і Туреччина. Подякуємо нашому гостю, керівнику Центру військово-правових досліджень Олександру Мосієнко. На цьому я з вами прощаюся. В студії працював Федір Заболоцький. Для того, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці. На все добре!